Міцні рукавиці, хороший настрій і успіх – це все, що взяла з собою Юлія на закарпатський чемпіонат катання на лаврах. Дівчина участь у ньому бере вперше. Головне – вміти керувати тазиком, аби не перевернутися вправо, вліво, тормозити. Звичайно на санках, там, на льодянках. Ну, на тазіках перший раз катаюся. Цього року чемпіонат проходить вже вчетверте. Його організатори кажуть, на участь у змаганнях зареєструвалася рекордна кількість учасників – 25. Зараз будуть одинарні змагання з лаворів, традиційні для Закарпаття, коли не було грошей на санки. Далі будуть парні, коли в одному лаворі двоє сяміють, да? Так само будуть кататися. І сьогодні ми спробуємо ланцюжок. Для Ужгородки Ірини це вже не перші змагання. Дівчина – багаторазова чемпіонка катань на лаворах. Ділиться секретом успіху. Бути впевненим, не боятися цього і щоб тобі це подобалося і приносило задоволення. Я брала участь десь 2 рази. Я вигравала, але особливо, мене не було метою виграти, просто долучитись, бо це дуже цікаво. Потренувалися і вперед на старт. Першими змагатимуться учасники одиночного катання. Згодом стартували учасники парних катань на лаворах. 3, 2, 1, старт! Внизу маневри катання оцінює суворе журі. Кажуть, тут головна швидкість, а ще дотримання правил безпеки. У журі нас 3 людини, це 3 суддів, і, звісно, все чесно буде оцінюватися по тих результатах, які здобудуть наші спортсмени. Правила дуже прості. В першу чергу це безпека. Так, ми повідомляємо усіх учасників про те, що вони повинні стартувати окремо один від одного, вони повинні витримувати дистанцію і стартувати тільки після того, як попередній учасник проїхав фініш. Змагання тривало більше години, і ось вже відомі імена переможців. Перший раз взагалі в такому місці. Я ніколи не каталася ні на лижах, ні на лаворі, тим більше. Але коли є фарт, то, так мовити, він є. Будемо готуватися, тренуватися і наступному році обов'язково переможемо. Переможці чемпіонату отримали свої цінні призи, а завершили змагання спільним спуском згори.